Зараз будемо говорити із інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Він уже на зв'язку з 24-м. Сергію, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю. Ну, головне питання, яке хочеться поставити після приємних новин, але таких, знаєте, загальної такої заяви з Вашингтона, що пролунала, це наскільки великі гроші зараз втрачають росіяни і наскільки болісно це для російської економіки? Це дуже болісно для російського бюджету, який останні місяці минулого року тримався на нафтових доходах. Попередні санкції перед нафтовим ембаргом суттєво скоротили доходи російського бюджету. В першу чергу самовбивче самоембарго на газ, обнулили газову ренту, ну і плюс інші податки зменшились. А витрати на війну були великі, власне це збільшило витрати. І тому у росіян вперше з'явився дефіцит бюджету. І ця вся історія трималась на доходах від нафти. Але дійсно з грудня ці доходи почали радикально скорочуватися. Єдине, що ми не можемо зараз визначити точно скільки, тому що ми бачимо по цінам, але не знаємо точно по об'ємам, скільки вони зараз продають після введення ембарго. Але логічно подумати, що продають вони точно менше. Наскільки менше, оце зараз. Таким чином, по їх доходам є а, історія з тим, що об'єми зараз менші, і б, те, що ціна впала значно. Тут співпало декілька факторів, і санкції, і з іншого боку, просто скорочення вартості нафти на світовому ринку. Проте російська нафта падала набагато швидше. І те, що ви сказали, ціна $38, те, що Bloomberg показує зараз, ну, на початку цього тижня коштувала російська нафта марки «Урал», це вдвічі менше вже, чим така еталонна марка «Брент». В результаті це боляче, це суттєве скорочення, проте ми зараз не знаємо, скільки ж мільярдів доларів це їм коштує там кожного місяця. Дивіться, багато ж було дискусій перед запровадженням цього етапу санкцій, та й, власне, і після нього вже, щодо рівня ціни, от стелі, так, цін на російську нафту щодо цих $60, ну, багато хто, передусім, звісно, в Україні говорили про те, що це зависоко, це занадто дорого, жирно для росіян. І наші партнери найближче про це говорили, Польщі, країни Балтії. І, відповідно, сакраментальне запитання, а якби стеля оця була ще нижчою, то вони б іще більше зараз втрачали? Ні, і ба більше теоретично вони могли втрачати менше. Про що мова? Про те, що якщо б стеля була радикально нижче, це могло б збурити ринок, налякати ринок. Бо тоді б учасники нафтового ринку подумали б, що Росія зупинить поставки нафти. І це могло б призвести до зростання вартості нафти на цьому тлі. Тому якраз той рівень $60, який встановив, він переконав всіх, що все нормально. Ніякого збурення не буде, дефіциту не буде. Але сприяв далі, що російська нафта вважається токсичною, позбільшив рівень цієї токсичності, і ціна впала ще менше. Тому, знаєте, як рік тому ми навчилися, напевно, завжди довіряти американській розвідці, то зараз українці мають навчитись довіряти американському казначейству. Бо там люди сидять не дурні, і коли вони робили розрахунки, моделювання, в тому числі, для того, щоб визначити той рівень стелі, вони дивилися не тільки на пряму вартість нафти, да, але й на можливу реакцію ринку на кожне ж рівні цієї стелі. І як ми зараз бачимо, це було дуже правильне і вдале рішення. Сергію, ну і про їхній, так би мовити, поточний стан я хочу ще уточнити. Те, як вони зараз пливуть, скажімо так, це вже вони вичерпують якісь резерви, вони вже десь щось масово урізають, ну, про що, звісно, не повідомляють публічно, це ж Росія. Чи все-таки у них є певний жирок, на якому вони пливуть і ще певний час можуть проплисти? Поки що вони формально нічого не урізають. Вони дійсно використовують свої резерви. Ну, по-перше, вони розпочали друг коштів. Вони розпочинають залучати активно гроші на внутрішньому ринку, залучаючи борг у рублях у власних банків, яким це дає Центробанк. Там такий кругообіг, тобто вони почали друкувати кошти. Плюс все ж таки у них є цей фонд національного благосостояння, де щось є. Скільки в них там є грошей, точно невідомо, бо санкції і дані там не дуже чіткі про те, що в них є насправді. От зараз вони його використовують. Начебто вони дали команду продавати те, що можна продати. Єдине, що вони можуть продавати, це те, що в них в юанях.
Але, знову ж таки, це також не факт, що вони щось там можуть в великому об'ємі торгувати. Тому, да, вони зараз використовують попередній жирок, плюс розпочали другу пошуку. Ну і, мабуть, найголовніше запитання. Наскільки швидко все це може відобразитися на фронті? Чи, ну, загалом, на чому ж це буде відображатися, коли вони його спалять, цей жирок? Ну, це відображається на всьому, в тому числі на фронті. Просто питання, що ми там очікуємо побачити. Бо РАМ 40 років під санкціями, економіка відніла навіть по відношенню до себе самої 40 років тому. Але і певну спроможність воно лишає. Проте, дійсно, зараз в економіці будуть дуже проблемні історії. Будуть перша в чергу проблеми з бюджетом російським. Ну, а це вже буде відображатися на дуже багатьох процесах, які почнуться в самій Росії, в тому числі на можливості оновлювати парк озброєнь, да, якщо можна так сказати, бо їм потрібно робити замовлення, їм потрібно платити за це все, а грошей буде менше і менше. Скоріше за все, звісно, в Росії, знаєте, це як в анекдоті. Не ти, синку, не батько буде менше пити, а ти, синку, будеш менше їсти. Тому їм доведеться скорочувати ті витрати, які вони зараз ведуть і по соціалці, і намагаючись приховати кризу. Бо минулого року дуже багато кризових явищ, але, наприклад, мало народу було формально звільнено. Чому? Тому що бюджет дотував багато компаній, казав, тримайте гроші, тільки нікого не звільняйте, давайте імітувати, що все в порядку. От зараз таких імітаційних коштів, перш за все, вперше закінчиться це імітаційні кошти. Тому це посилить таку економічну кризу в Росії, прискорить то сповзання. Але якщо ви там, ми з вами, хтось буде очікувати такого моментального колапсу, такого не буде. Угу. Ну і, Сергію, ми з вами спілкуємося вперше цього року, 2023-го, рік, який називають роком перемоги України. Вже заздалегідь називають. Ага, мені колеги підказують, що у нас зараз виникли проблеми зі зв'язком. Я просто поки що нагадаю, поки ми намагаємося відновити його, нагадаю, що ми говоримо з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою, який розповідає цікаві речі про російську економіку. І бачите, що справді в них дуже серйозні проблеми вже зараз, але в них є водночас запаси. Ну і що зараз відбувається, це... Ми, так би мовити, разом із Сергієм розшифровуємо послання від Міністерства фінансів і Держказначейства Сполучених Штатів. Каже нам фахівець, що це ті установи, яким варто довіряти. І от цікавий, зокрема, про цікавий парадокс зараз говорили, про те, що якби стеля на російську нафту була нижчою, ніж вона зараз є, а це цей рівень критикували, от, та, $60 за барель, то, можливо, Росія б навіть менше втрачала, ніж зараз. Ну, давайте зараз ще продовжимо нашу розмову. Я, Сергію, хочу у вас запитати ж, звісно, і про українську економіку. От ми з вами спілкуємося цього року вперше, а 2023, ну, вже там 31 грудня і 1 січня назвали роком перемоги, і ми впевнені, що так воно і буде цьогоріч. Ну, і хочеться зрозуміти, в якому стані українська економіка... Ну, давайте, мабуть, назвати так, дотягне до перемоги за великої підтримки наших західних партнерів. Адже ми знаємо, що чимало грошей нам анонсували і країни Великої Сімки, і Сполучені Штати, ну і наші взагалі найбільші донори. Ну і з іншого боку, що відбуватиметься з українською економікою після перемоги? Ну, тут питання, коли ми дотягнемо і як ми дотягнемо, питання, коли це буде перемога. А то і дати точно вам ніхто не скаже і не знає. Тому тут дуже важко з точки зору економіки говорити. Те, що буде після перемоги, тут набагато все простіше, буде швидке відновлення України під на фоні, давайте так, вливання шалених коштів з боку наших західних партнерів на по проектам відновлення, плюс євроінтеграція, яка буде робити Україну більш інвестиційно привабливою. І той факт, що ця війна кардинально змінила імідж України, також буде сприяти інвестиціям, які будуть приходити. Але то буде після війни. Коли ми говоримо про стан зараз, з одного боку у нас мінус 30%, і це дуже глибоке падіння, за рік у нас такого не було ніколи. З іншого боку, це набагато краще, ніж ми могли очікувати. Насправді, якщо в березні ви запитали, показали картинку того, як зараз, що зараз відбувається на вулицях Києва, чи в банках українських, чи з українською економікою взагалі, я б подумав, що це десь на межі дива. Ситуація набагато краще, ніж могла бути. І тут ми, звісно, завдячуємо Збройним силам України і західній підтримці.
тому що український бюджет зараз повністю тримається на коштах наших західних партнерів. Все, що витрачається державою, те, що вона заробляє, це все йде на армію, а вся соціалка, всі пенсії, всі зарплати, всі субсидії і так далі, це все гроші наших західних партнерів. І ці гроші заливаються в Україну, це дозволяє, по-перше, насичувати економіку грошима, це дозволяє працювати не тільки великому бізнесу, а малому і середньому бізнесу. А з іншого боку, це сприяє тому, що гривня стабільна залишається. А той рівень девальвації, той рівень падіння гривні, який ми спостерігаємо з початку війни, він смішний насправді. І гривня більш ніж достойно проходить цей рік. І це також завдяки, ну, з одного боку, добра робота Національного банку і показова якість реформ, які були проведені 15-16 років, що забезпечила стійкість банківської системи. А з іншого боку, це, звісно, гроші наших західних партнерів. Ну і про перспективи курсу гривні також не можу не запитати у вас. Чи після перемоги курс долара знизиться і євро, відповідно, гривня дорожчуватиме і опуститься нижче 40 гривень за долар? Ні, такого не буде. Такого не буде. Ну, а відповідно, що ж буде? Вона приблизно залишатиметься на тому ж рівні, так? Головне, щоб не зростала? Найближчим часом передумов для падіння гривні немає. Резерви Національного банку зростають, знову ж таки, завдяки тій самій західній підтримці. Не виключено певний крок девальвації протягом року, але це може статися тільки тому, що Нацбанк буде дуже просити Міністерство фінансів, бо їм потрібна девальвація для наповнення бюджету. А таких от якихось базових економічних тисків немає. І гривня має залишатися найближчим часом стабільною. Тобто в найближчому майбутньому нам варто звикати до курсу 36-40, ну я зараз про курс Нацбанку і про те, як в обмінниках міняють, і можливо навіть він буде іще вищим, я зараз говорю про курс долара, іще вищим, навіть не зважаючи на нашу перемогу у 2023-му, так? Якщо перемога буде у 2023-му, якщо перемога буде коли в іншому році, так, наразі не варто очікувати, що гривня може посилитися. Ні, тут зрозуміло, що шлях зараз в один кінець. І завдяки західній підтримці якраз гривня не послаблюється так стрімко, як вона могла б послаблюватися. Сергію, дякую вам. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, долучався до прямого ефіру на 24-му.